Київ та 8 регіонів від сьогодні переходять із червоної зони у жовту. Це Донецька, Луганська, Дніпропетровська, Івано-Франківська, Львівська, Рівненська, Одеська та Херсонська області. Але суттєвого послаблення обмежень не буде. Згідно з оновленими правилами, у жовтих зонах відвідувати громадські місця і працювати в них можна лише з сертифікатом про одужання чи про вакцинацію, хоча б однією дозою, або негативним ПЛР-тестом. Транспорт може бути заповнений лише наполовину.